ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Буквально кілька хвилин тому у Нью-Йорку завершилась зустріч Петра Порошенка з президентом Америки Дональдом Трампом. На самому початку переговорів лідери відзначили, що США та Україна зміцнили економічне та безпекове співробітництво з часу останньої зустрічі у Вашингтоні. Прогрес Києва особливо помітив американський президент. Потім глави держав говорили тет-а-тет. Йшлося про можливість ведення миротворців на Донбас, загалом ситуацію в АТО, а також збільшення підтримки України Сполученими Штатами і подовження санкцій проти Росії. Наша співпраця у галузях безпеки і оборони вже принесла перші важливі результати під час вашого президентства. Ми серйозно покращили нашу економічну співпрацю. Хотів би зазначити, що товарообіг протягом останніх 7 місяців зріс у 2,5 рази завдяки нашим домовленостям. Я дуже радий вітати президента Порошенка. Хочу відзначити, з часу останньої нашої зустрічі в Україні, попри всі труднощі, ви досягли відчутного прогресу. Зараз наші кореспонденти віддивляються, що ще сказали президенти, і дивіться подробиці вже о 21:05. Кремль не бачить сенсу у розгортанні місії ООН на українсько-російському кордоні, адже Росія не є стороною конфлікту. Це чергова нісенітниця, яку озвучили в російському МЗС. Окрім цього, окупанти заявили, що перекриття кордону з Росією суперечить мінським домовленостям. Нагадаю, Україна наполягає на розміщенні миротворців ООН по всій території Донбасу і головне на українсько-російському кордоні. Адже саме через нього Москва перекидає на схід зброю та військових. Також про це говорив напередодні президент Порошенко в ООН. Тим часом росіяни дедалі більше погрожують світу. Напередодні, в останній день військових навчань «Захід-2017», Кремль відпрацьовував умовне завдання масованого ракетно-ядерного удару. Про це повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов. Для цього тренінгу російська армія залучила 6 літаків дальньої авіації Ту-95 та Ту-22, які виконували польоти в повітряному просторі Баренцевого, Балтійського і Норвезького морів. А 14-та ракетна дивізія здійснила навчально-бойовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс» з космодрому Плесецьк в Архангельській області по цілях на полігоні «Кура», що на півострові Камчатка. Крім того, ракетним підводним крейсером стратегічного призначення Дмитрій Донской здійснено електронний пуск міжконтинентальної балістичної ракети морського базування, повідомив Турчинов. За минулу добу в зоні АТО поранено одного військового. Ворог атакував 19 разів. Географія обстрілів майже незмінна. На Донецькому напрямку Авдіївка та її околиці. На Приморському ворог стріляв біля Водяного. А напередодні терористи влаштували провокації на пропускному пункті Майорськ. Вони відкрили вогонь з гранатометів та мінометів, коли у сірій зоні з окупованих територій виїжджали люди. На щастя, обійшлося без жертв. Водночас цього тижня представники ОБСЄ зафіксували на окупованій території з півсотні танків біля Донецька. Нині терористи стріляють переважно вночі, адже не хочуть, щоб спостерігачі зайвий раз зафіксували їхню активність. Бо нібито ж перемир'я триває. Водночас Росія завезла нових снайперів-жінок, які активізуються вночі. Терористи ж беруть у руки кулемети, міномети та навіть лопати і кийки. Як використовується знаряддя, розкаже Володимир Михайлов. Ранок на Авдіївській промзоні традиційно починається з обходу позицій. О, от вог попав. Да, вог. Це прям в окоп залітає? Да, от вог залетів, алюмінієвий. Тут ніч минула без змін. Бойовики відкрили вогонь, як сіло сонце. Тільки ввечері тут тихо не буде, тому що вони зразу починають стріляти. Вечір. Тільки вечір наступає, починає з пулемета. Тяжких пулеметів, то більш утьос. От. А потім йде по наростаючій РПГ, СПГ і так далі. Зранку про нічну стрілянину жодного нагадування. Пояснення просте. Днем в основному тишина, тому що як комісії тут везде, я так зрозумів, у нас і у них там, тобто запрещають їм стріляти. А вечором вже ближче к сумеркам вже починається движення. Тепер замість кулеметів і гранатометів вхід у проросійських бойовиків йдуть лопати та кийки. Під час шкільного перемир'я бандформування почали копати вперед, впритул наближаючись до українських окопів. О, да. Угу. Да, от це змінили. Цю позицію там вже не поділили. Вони просто там копали, вони лопатами махали. В окоп глибокий сильно. Так не видно. А з боку Донецького аеропорту в бік лісосмугу бойовиків з'явились нові кілометрові траншеї. Со сторони, от виходить, як Донецького аеропорта,
со стороны Донецкой РПТ. Там у них впереди есть посадка, есть позиции. Вот они туда прорыли траншею где-то за 4 дня вручную. Такое чувство, что они днем и ночью роются. Водночас, щоб українські армійці не вгризалися в землю, на денні полювання виходять ворожі снайпери. Заїхали дівчатки-снайпери, мабуть, біатлоністки більше всього. Ну, як воно звичайно завжди буває. Працювати, по крайній мірі, нам в інженерному обладнанні не стараються не давати працювати. А до позиції поблизу Верхньоторецького українські армійці доїжджають під наглядом російської важкої техніки. Вон там на протяжении посадках в лесу у них стоят там техника. Тяжелые танки, БМП, минометы 120-е. Вот мы обгорели. Сейчас, в принципе, они даже, если не спят, могут увидеть. Під час попереднього так званого хлібного перемир'я бойовики вогнем спалювали відстань до наших позицій. Тож тепер армійці в прямій видимості. Серпневі пожежі випалили цілі поля і навіть окопи. Дерева, які раніше закривали українських армійців, після вогню їх оголили. Тепер бойовикам все видно, як на долоні. Тепер це ідеальна місцина для відпрацювання по живих мішенях кулеметників і снайперів. Вони працюють більше як з прикриттям кулеметів. Тобто працює кулемет чергою, а снайпери наче якби працюють під шумок. Я бачив, працювали в парі, тобто навхрест. Один працює, поки ми його висікаємо, інший з іншої сторони. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Бенозаров. Факти. ICTV. В Одесі правоохоронці шукають винних у смерті 3 дітей в пожежі у таборі «Вікторія». Вночі прокуратура обшукала підприємства, які будували і реконструювали корпуси закладу. Вилучили документи в замовників будівництва та в компанії, яка опікувалась вогнезахистом приміщень. Також правоохоронці вивчають фінансові документи, аби зрозуміти, хто за що і коли заплатив. Нагадаю, пожежа сталася в зразковому таборі в Одесі у ніч на суботу. Вогонь спалахнув в одному з корпусів. І хоча на протипожежне обладнання торік витратили 11 мільйонів гривень, нічого не спрацювало. Відкрито кримінальне провадження. Директор і вихователька, яка відповідала за пожежну безпеку, арештовані на 2 місяці. Тим часом правоохоронці звітують активістам, як триває розслідування. Версію теракту нині відкинули і розглядають 3 основні. Порушення правил протипожежної безпеки, занесення вогню ззовні та займання через несправні електроприлади. На останню вказують деякі речі, знайдені на місці трагедії, зазначив очільник Одеської обласної нацполіції. Нагадаю, раніше самі діти розповідали, що коли мились, вода билася струмом. А вже завтра поліція отримає результати генетичної експертизи фрагментів 3 тіл, виявлених на згарищі. Активісти ж вимагають, аби карали всіх чиновників, які відповідали за будівництво та функціонування табору, а не перекладали всю провину на виховательку. Чому не в цьому не винну дівчину 23-річну, хочуть зараз зробити цапом відбувайлом. Ну, на що ми отримали відповідь, вона підписала бумаги про пожежну безпеку, значить вона винна. Проводиться совместно з прокуратурою ряд обысков, где будет изыматься документация хозяйственная, строительная, проектная, расчетная, которая нам даст четкую картину от начала проектировки до непосредственного момента запуска лагеря в действие. Фактам же вдалося дізнатися більше про 23-річну Наталію Янчик, яка відповідала в таборі за пожежну безпеку, яку арештували на 2 місяці разом з директором. Наталя, виявляється, кругла сирота. Закінчила педагогічний вуз, у таборі працювала влітку, а 29 серпня написала заяву про звільнення і поїхала додому. Одеські активісти з'ясували, що керівництво табору навіть не направляло Наталю на курси основ пожежної безпеки. І при цьому дали їй підписати документ про відповідальність. На засіданні суду, де дівчині обирали запобіжний захід, суддя заявив, що треба було думати, що підписувати. А на завтра в Наталії Янчик було призначене весілля. Натомість дівчина проведе цей день за ґратами. Отже, Оболонський суд Києва сьогодні продовжив розгляд справи про держзраду Януковича. Однак просунутися у слуханні не вдалося. Новий адвокат Максим Герасько постійно виголошував свої скарги. Він домагався змінити склад суддів і прокурорів, які беруть участь у справі про держзраду. Також Герасько вимагав 3 місяці, аби перечитати 51 том кримінальної справи. Але суд відмовив, бо вважає, що місяць достатньо. Суддя зазначив, що адвокат ігнорував виклики для ознайомлення з матеріалами справи. Проте Герасько що тільки не робив сьогодні, щоб затягнути час. І просто
запросився на обіди. Навіть причепився до способу запису виступу екс-представника України в ООН Юрія Сергєєва. Каже, мало бути на програму «Камертон», а якщо ні, це порушення. Але суд усе проігнорував. Проте витратив кілька годин на заслуховування усіх клопотань та претензій адвоката. І нарешті перейшов до розгляду доказової бази. Жовтневе підвищення пенсій під загрозою. Депутати Верховної Ради досі не розглянули судової реформи, тож до пенсійної взагалі не дійшли. Хоча зранку спікер Андрій Парубій 6 разів виносив на голосування продовження роботи, доки не розглянуть обидва законопроекти. Спершу тричі намагались скасувати всі перерви та максимально назбирали за таку пропозицію лише 215 голосів, при необхідних 226. Після консультацій і появи прем'єра Андрій Парубій ще тричі ставив питання продовження роботи. Але й цього разу голосів забракло. Не допомогли навіть емоційні заклики Володимира Гройсмана, який спеціально прийшов до Ради. Він закликає депутатів оговтатися, бо мільйони людей чекають на підвищення пенсій уже з жовтня. Ключовим питанням є те, щоб підняти пенсії вже в жовтні місяці. Не в листопаді, а вже в жовтні. Для цього потрібно провести колосальну роботу Пенсійного фонду і уряду. І ми до цього готові. Але якщо це рішення буде і далі затягуватись українським парламентом, ми не зможемо це зробити в жовтні. Тому я закликаю сьогодні всіх народних депутатів об'єднатись і ухвалити, що є такі шанси, можливість. Не лише політичні пристрасті вирують в Україні, а й погодні. На Чернігівщині блискавка влучила в курсанта. Хлопця доставили з військової частини до шпиталю, але врятувати його не вдалося. Нічна буря знеструмила 130 населених пунктів у 8 областях. Найбільше домівок без світла у Хмельницькій та Чернігівській областях. На Закарпатті через сильний дощ зростає рівень води в річках. Нині в області оголошено штормове попередження. На Тисі поблизу Рахова вода піднялася на 2 метри. У Боржаві – на 2,5. Кілька днів тому буревій повалив на високогір'ї 300 гектарів лісу. Лісівники підраховують збитки. Без збитків і навіть без відходів працює цукрове підприємство на Полтавщині. Там придумали, як використати жом буряку, який раніше гнив навкруги та навіть загрожував екологічною катастрофою. Тепер його перероблюють у біогаз. Це єдина така установка в Україні та найбільша в СНД. Унікальний комплекс бачила наша Оксана Коваленко. Це найбільший в СНД завод з виробництва біогазу. Його тут роблять з рослинних відходів, а саме з бурякового жому. Збудували комплекс на Глобинській цукроварні на Полтавщині. Щодоби тут переробляють 6 тисяч тонн буряків. Це 100 вагонів. За добу утворюється 1200 кілограм жому. Ще 2 роки тому він гнив просто неба. Назрівала екологічна катастрофа. Завод погрожували закрити. Без роботи могли залишитися 600 працівників. Виникла необхідність будівництва такого комплексу для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Цей комплекс дає можливість роботи цукровому заводу. Є виробництво, є працівники. Працює цей комплекс як шлунок корови. Сюди завантажують відходи, в основному буряковий жом, а ще силу стагній. Вони розходяться по 4 великих резервуарах. Мільйони бактерій, які живуть в ємностях, з'їдають і перетравлюють масу. За місяць утворюється газ та гумус. За добу тут можуть виробляти 150 тисяч кубів біогазу. Його б вистачило на місяць 15-тисячному містечку. Біогаз в 2 рази менше по калорійності, ніж природний газ. Але біогаз – це з воздуха, з відходів, з мусора. Біогаз, що утворився, використовують на цукровому та соєвому заводах підприємства. У сезон ним заміщують половину природного газу на цукроварні, а на соєвому підприємстві – до 90%. Додатковий прибуток і від гумусу, що залишається з відходів. І отримуємо ось такий от біогумус. Це, в простонароді говоря, почвозамінитель. Можете вирощувати все, що хочете. Цвіти для тещі, помідори для дітей. У Європі таких заводів тисячі. У нас з великими об'ємами виробництва він досі єдиний. І дуже шкода, скажеться Кейс Квант, експерт з біоенергії з Нідерландів. Ми маємо понад 200 біогазових заводів. Вони виробляють гази з біологічних відходів та зі сміття. Потім з біогазу виробляємо електроенергію. До 2050 року плануємо замістити 20% традиційної енергії біогазом. Такі біогазові підприємства дають змогу розв'язати одразу дві проблеми – переробка сміття та заощадження енергоресурсів. І Нідерланди, які вже сьогодні активно використовують енергію сонця, вітра, води та сміття, готові ділитися з нами своїм досвідом запровадження зеленої енергетики. Оксана Коваленко, Роман Щербаков, Факти ICTV.
Розвивати та відновлювати інфраструктуру, створювати нові робочі місця та відроджувати невеличкі населені пункти з руїн. Така стратегія партії «Наш край», яка не стоятиме осторонь цьогорічних виборів до об'єднаних територіальних громад і візьме в них участь. Перегони відбудуться 29 жовтня по всій країні у 200 новостворених територіальних громад. Рішення партії підтримали делегати з усіх областей, адже досвід керування такими громадами поліцили чималий. За останні два роки її представники, здобувши перемогу на подібних виборах, уже продемонстрували, як за короткий термін можна вдихнути нове життя у занедбані, а часом і зовсім забуті населені пункти. Для нас об'єднані громади – це продовження якраз боротьби за місцеве самоврядування. Я думаю, що сьогодні політична партія «Наш край» – це єдина партія, яка послідовно і постійно звертає увагу і відстоює інтереси місцевого самоврядування і громад в цілому. Український спорт під загрозою. Тренери, які мають виховувати майбутніх чемпіонів, масово виїжджають на заробітки за кордон. Причина, звісно, мізерні зарплати. Тож часто навіть відремонтовані дитячі спортивні школи не можуть втримати викладачів. Зокрема, така ситуація у Білій Церкві, розповідає Оксана Михайлова. Кидається на столичну і професійну, але це звичайна дитяча спортивна школа в Білій Церкві. Тут майже 1000 вихованців і 8 секцій. Тут і єдиний на область дитячий зал із фехтування. Сьогодні басейн для звичайної спортивної школи – це справжня розкіш, а тут їх цілих два. У цьому, наприклад, малечі вчать просто триматися на воді. А ось тут готують професіоналів, майбутніх майстрів спорту та олімпійських чемпіонів. Збудовані ще у 80-х, басейни утримувати непросто, як і обігрівати 8 тисяч квадратних метрів школи. Але місто гроші дає. Та дітей тут могло бути в рази більше, якби тренери мали гідну зарплату. А так, наймолодший фахівець без досвіду має до 3000. Для молодої людини, яка хоче утримувати сім'ю, вижити за такі копійки неможливо. Тож вони змушені брати подвійну кількість годин. Зранку до вечора треба бути на роботі, щоб отримати в мене дві ставки. Це дуже відповідально, дуже тяжко витримати цей ритм цієї роботи з дітьми, щоб все було ще якісно. За останні кілька років школа втратила понад 10 фахівців, і всі вони поїхали за кордон готувати олімпійських чемпіонів для інших країн. Яна прийшла тренером сюди одразу після університету. Уже 5 років тримається на ентузіазмі, але за кордоном пропонують за таку ж роботу від 4 тисяч доларів. Тримають мене тільки діти тут. Тільки діти. Про гроші мова не йдеться, тому що грошей, на жаль, не вистачає. Є пропозиції, і в Тайвані, і в Сінгапур були пропозиції, але поки що... Я залишаюся тут, але вже десь 50% того, що, мабуть, і скоро і я поїду звідси, бо не цінують наших тренерів. А от стрілецькі тири взагалі майже порожні. Тут раніше стріляли сотні вихованців, а тепер десятки. Тренер – пенсіонер і один на всіх. Я хочу покинути, я хочу передати кому-небудь і хочу вже піти на віддих. Ну, нема кому передати. А зараз війна, діти стріляти не вміють. Ми проводимо спартакіаду до призивної молоді, і половину дітей не попадають в мішень. За останні три роки в Україні не стало 150 спортивних шкіл. Звільнилися понад 1000 тренерів. А як результат, навчати спорту і робити здоровими тисячі дітей немає кому. Тренери переконані, ситуація змінилася, аби їм платили як учителям. А так, роботи більше, а зарплата суттєво нижча. Відпустка менша і жодних надбавок за престижність чи вислугу років. Чого нас не прирівнять до педагогічних працівників? Я впевнений, що якщо буде достатньо фінансування, я маю на увазі заробітна плата. От, тренери ці повернуться. Та поки влада ігнорує проблеми тренерів, а відтак і не дбає про здоров'я наших дітей. Оксана Михайлова та Олександр Кулаков. Факти ICTV. І шумить, і гуде. В Умані тривають новорічні святкування хасидів. Головні дійства були вночі – пісні, танці, застілля, а на ранок усі дружно помолились. Цього року до могили духовного наставника хасидів цадика Нахмана з'їхалось майже 40 тисяч паломників з 30 країн світу. На вулицях традиційно купи сміття. На його прибирання благодійний фонд паломників заплатив місту 130 тисяч гривень, але комунальники не встигають, хоча працюють цілодобово. Не обійшлося і без надзвичайних ситуацій. В одній з квартир, де мешкали хасиди,
виникла пожежа через свічки, встановлені на пластиковому підвіконні. А під ранок у Паломницькому районі стався вибух у гаражах поблизу будинків. Легкі ушкодження дістав 13-річний підліток, громадянин Ізраїлю, його батька – забої. Від госпіталізації вони відмовились. Правоохоронці кваліфікували інцидент як хуліганство. Вони захистять від хуліганів та навіть від надокучливих жінок. У латвійській Ризі працює єдиний у Європі туристичний відділок поліції. Влада каже, останніми роками значно побільшало мандрівників з-за кордону. Тож порушень вистачає. Це і розпиття алкоголю, і наркотики, і навіть спроби надурити приїжджих. Особливо небезпечно в нічних клубах. Там з прихованою камерою побували наші колеги з Радіо Свобода. Єдиний в Європі туристичний відділ поліції працює в Ризі. В туристичний відділ потрапляють у виняткових випадках. Як мінімум, від кандидатів вимагають знання двох іноземних мов та відмінної фізичної форми. Вже новий виклик – хтось у сильному алкогольному сп'янінні. Оснащення туристичних патрульних таке ж, як і у всіх правоохоронців Латвії. Електрошоковий пістолет, рація, тактичні рукавиці, газовий балон, наручники стандартні. Бойовий пістолет Glock 17, дві обойми по 17 патронів. Головна зброя туристичної поліції – камери. Вони розміщені і постійно працюють на одягу патрульних та в автомобілі. Завдяки їм поліція отримує прямі докази правопорушень. Ми обмежуємось попередженням за зловживання алкоголем. Та якщо затримують вдруге, штраф від 140 до 350 євро. Та це людей не зупиняє. Тому брудної роботи вистачає. Сховатись від туристичної поліції порушникам важко. І ось чому. Ось, дивіться, ми помітили чоловіка, що спав на вулиці. 3 хвилини тому передали інформацію патрулю і його заарештували. Понад 100 камер відстежують центральні вулиці Риги та її головні магістралі. І це набагато ефективніше за додаткові патрулі. Лише 3 співробітника слідкують за всім і швидко реагують, надаючи інформацію патрульним. Всього у відділі лише 50 поліцейських. Підсилені відеофіксацією, вони інколи навіть попереджають порушення. Ви ж сказали, що це не ваше. Почекай, давай домовимось. Домовитись не вийде. Від роботи туристичного відділу залежить репутація і доходи міста. На щастя для полісменів, вони ростуть. Ригу відвідало майже 700 тисяч іноземців. Минулого року відпочили майже 2 мільйони. Та в нас досі проблеми з нічними клубами і барами. Вони вигадали цілу систему заробітку на іноземцях. Іноземець йде до нічного клубу, замовляє випити. Через 2 хвилини навколо нього з'являються дівчата і починають замовляти коктейлі на цей столик. А рахунок на 1000 євро змушують сплачувати гостя. Або пропонують йому стриптиз у неліцензованих закладах. Це найпопулярніша річ. Такі правопорушення важко і зафіксувати, і довести. Біля клубів працює інформатор, який повідомляє про появу поліції. Коли заходить поліція, цей ліхтар починає мерехтіти. Дівчатам достатньо одягнути спідні, і ніякого правопорушення не було. Та дівчата, як бачите, напоготові. І в наступному барі нам щастить. Доброї ночі. Що ви тут робите? П'ю пиво. Як з'ясувалося потім, було не тільки пиво. Дівчина запропонувала станцювати. Ми пішли в окрему кімнату. Скільки ви заплатили? 70 євро. Вона встигла роздягтись? Вона оголилась лише згори. Цієї інформації достатньо, аби розпочати провадження. Та стосуватиметься воно тільки закладу. Дівчина, скоріш за все, продовжить піклуватися про туристів. Та це ніяк не принижує здобутки відділу. 2009-го міська рада отримала від посольств різних країн 400 скарг. Цього року скарги відсутні. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. У Києві жахлива смерть жінки з 5-річною дитиною. Деталі знають надзвичайні новини. У студії вже чекає ведучий Олексій Стеценко. Олексію, добрий вечір. То що ж сталося? Інно, вітаю. Це страшно, але трагедією можуть обернутися наші звичні та буденні справи. А тут заручником ситуації ще й стала дитина. Колеса трамвая перерізали хлопчика навпіл, а його мати опинилася під вагоном. Як убиває громадський транспорт, за який ми платимо гроші, і чому ховаються комунальники – все побачите в нашому репортажі. Коли йде, може повторитися пекельна трагедія, в якій згоріли діти на Одещині. І кому так допекло, що підірвав гранатою хасидів?
Усе найнебезпечніше та найважливіше одразу після фактів. Інно. Дякуємо, Олексію. Отже, надзвичайні новини на старті, а факти йдуть готуватися на 21:10. Не пропустіть.